Черги до концертної зали, білети та хороший настрій у рівнян в очікуванні виступу ансамблю імені Павла Вірського. І ось на сцені з'являється довгоочікуваний ансамбль. Переповнений зал вибухає оплесками. Концерт присвячений 110-й річниці від дня народження хореографа та засновника ансамблю Павла Вірського. В зв'язку з тим, що це присвячено Павлу Павловичу Вірському, то основна маса танців всіх, які в його постановці. Тобто всього три танці – це не постановка, а всі інші танці в першому, другому відділі – це постановка саме Павла Павловича Вірського. Павло Павлович Вірський, да, і теперішній керівник Мирослав Михайлович Вантух, які довго керували цим колективом, я думаю, що вони дали, так би мовити, це обличчя для цього ансамблю. Концертна програма складається із найкращих танців з репертуару Павла Вірського, таких як «Ми з України», «Повзунець», «Київські парубки», «Вишивальниці» та «Гопак». У шоу взяли участь 62 танцюристи. Танець, як і пісня, як і музика – це душа народу. Це все, можна так сказати, тому що всіх національностей, націй, ну, руки не подібні, так, і музика не подібна. Та, наприклад, слов'ян там може щось буде подібне, але це не російський танець, це не польський, це не словацький, хоча деякі елементи, звісно, перетинаються. Це спосіб життя, тому що я дуже давно цим займаюся. А робота, звісно, робота, тому що я за це отримую платню. От, але я щасливий чоловік, тому що співпало так, що я люблю свою роботу. Ансамбль порадував глядачів яскравими костюмами, феєричними постановками та професійним виконанням. Рівняни залишились задоволені концертом та чекають на ансамбль з новою концертною програмою наступного року. Сьогоднішній концерт надає мені відчуття патріотизму, шаленої, ну, просто емоції зашкалюють. Хлопці, дівчата дуже в прекрасній формі, дуже надихають. Ну, враження просто неймовірне, чесно, я дуже вдячна за те, що такий концерт відбувся саме в Рівному. Дуже ми всі вдячні. Ми з подружками, з компанією приїхали подивитися, нам все дуже сподобалося. Дуже вдячні, це дуже круто. Хочеться вийти на сцену. Згадуються повністю ті враження, які були раніше. І взагалі сьогодні враження дуже великі, дуже. Я дуже хотіла на цей концерт, я все-таки сюди попала. І я заздрю тим, хто на сцені, я хочу теж туди. З Рівного ансамбль народного танцю імені Павла Вірського вирушив на Волинь, аби потішити вже тамтешніх прихильників. Валерія Степанова, Юрій Кобів. Новини Рівного.